цей. Давайте відео. Це відео, да? Так, да, тільки ще нікому. Відео воно вже знімає. Хороше. Давайте я вас зазніму, покажу. Так, дубль 2. Ірина. Ми зараз знаходимося на зустрічі президента України Петра Порошенка. Він має тут пройти, і ми на нього чекаємо. І випускниця філологічного факультету Ірина дуже з нетерпінням чекає президента. От, і дуже-дуже сподівається з ним поговорити. Сам ректор університету чекає з нетерпінням президента. От він пішов вперед зустрічати його. Ми бачимо дуже багато студентів, які з красивими табличками і з прапорцями очікують главу держави. З нетерпінням чекаємо. Та що з нетерпінням? Ви проходили, я вас просто зупинив і сказав, що приїжджає президент. Так би ви пішли додому. Ну що ви розказуєте? Бачите? Да? Через вас все-таки його побачу. Добре. О, іде президент. Ми чуємо оплески. Зараз президент має наблизитись до університету. О, він іде. О, сам президент іде зараз, так що ми бачимо. О, давайте вперед, щоб я вас зустрів. Давайте. Все, стойте. Розрешите, будь ласка. Минус, подходь к людям. Клас, молодець, спілкується з народом. Одразу симпатія, я так думаю. Нет,
теж прохода сталося. Ні, ми звідти будемо фотографуватися. Я стою з того. Добре, вечір, а я знімаю, я на фото. Тихо. Запроси, дівчину. Давай, давай. Ні, давай. Проходьте. Пропустіть, і з дівчиною можна, так? Дуже дякую, ми ще. Присіли. Трохи присіли. Тільки ті, хто вперед вийшли, присіли. Дякую. Свят, ми вже запізнюємося. Нічого, студенти мене. О, дякую. Спасибі вам. Так, все, рухаємося. Дуже дякую. Ну от, потягнули б мене, тепер у мене є селфі з президентом. Ну що, ви задоволені, що сфотографувалися з президентом? А? План задання на сьогодні виконаний. Пускайте президента. Спасибо. Дякую. Спасибо вам. Почекаємо. Прошу, вже біжіть.